Використали всі інвестиційні можливості, що пропонує держава. Тернопільщина цього року отримала з фонду регіонального розвитку майже 200 мільйонів гривень. На які проекти використають ці кошти? Про це піде мова далі. І поряд зі мною директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Тернопільської обласної державної адміністрації Галина Воляник. Вітаю вас. Доброго дня. Відомо, що загальний обсяг фонду регіонального розвитку у 2018 році складає 6 мільярдів гривень в Україні. Куди спрямують ці кошти? Пропоную послухати відеокоментар прем'єр-міністра України. Сьогодні бізнес говорить про те, що у нас є потреба в кваліфікованих робітничих кадрах. Ми будемо фінансувати і допомагати на місцях, фінансувати якісну підготовку таких кадрів і модернізацію такої мережі. Питання екстреної медичної допомоги. Люди мають отримати доступ до якісної екстреної медичної допомоги. Тобто швидкі допомоги, реконструкція відділень. І треба поставити завдання на місцях, тому що обласні, міські лікарні, вони в юрисдикції обласних рад і місцевих рад. Колеги, це окрема дискусія, але сьогодні хочу позначити її. Створіть нормальні умови для людей в лікарнях. Туалет, душ, нормальна палата і нормальна білизна – це завдання місцевих бюджетів, на рахунках яких на кінець року було більше 50 мільярдів гривень. На рахунках. І можливо сьогодні привести якісні приклади тих територій, де вже ці проблеми вирішуються. Ми будемо як уряд допомагати. Ми добудували, в першу чергу, Ахматдиту. Ми даємо можливість вам створювати нові кардіоцентри. І я вдячний, що ви берете в цьому участь. 13 регіонів в цьому році. Що таке кардіоцентри? Це фактично тисячі українських громадян будуть жити. А як не буде цих центрів, то люди будуть просто безнадійно помирати. І в цьому році буде збільшення. Ми забезпечимо фінансування безкоштовних ліків. Але важливо... ми забезпечимо добудову тих лікувальних закладів в різних регіонах, які роками не добудовувались, перинатальні центри, обласні лікарні. Ми це зробимо. Допоможемо. Але важливо створити умови нормальні перебування в лікарнях для людей. Тому я вважаю, що це наша, тут має бути одностайна позиція. Швидкі допомоги. Я думаю, що дасть Бог, так як визначено нами по ініціативі міністра внутрішніх справ, ми зробимо екстрену авіацію в країні. Я думаю, що до кінця року ми вже такі підрозділи запустимо в країні. В тому числі це буде стосуватись і питання доставки, доставлення хворих швидко, якщо це потрібно, і так далі. Фізична культура, спорт. Закон передбачає державний, що 10% не менше мають йти на спортивну інфраструктуру. Більше фізичної культури, менше захворювань. І бізнес, економіка. Ми заклали основи, щоб місцева влада, і ми готові в цьому брати співфінансування, участь у співфінансуванні, створювала нормальні умови для нових виробництв, для нових підприємств. Будь ласка, будуйте мережі для підключення підприємств, відводьте території, створюйте умови, ми будемо допомагати теж і спільно фінансувати на створення нових робочих місць по всій країні. Я нагадаю, у нашій студії директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Тернопільської обласної державної адміністрації Галина Воляник. Отож, пані Галино, розкажіть, будь ласка, яку суму отримала Тернопільщина цього року, нагадайте, будь ласка, і також в порівнянні з іншими областями. Тернопільщина отримала суму 195 мільйонів майже і ще залучить для реалізації проєктів близько 62 мільйонів із місцевих бюджетів, про що якраз було підмічено, що треба використовувати і ресурс місцевих бюджетів. Оскільки ми розуміємо, що Державний фонд регіонального розвитку, він спрямований на проекти регіонального розвитку. І що хочу сказати, що цьогоріч якраз ми відійшли від таких місячкових дрібненьких проєктів. Три вікна змінити, дах десь, не завершити проєкт. Цього року у нас відібрано 31 проєкт. На суму практично більшу, як у минулому році. У минулому році було 60 проєктів. І їх глобальність ми якраз можемо оцінити, нехай навіть цим, що 31 проєкт на 194 мільйони, це є глобальні такі хороші проєкти регіонального розвитку. І також хочемо дізнатися, як використовуватимуться ці кошти.
використовуватися наступним чином. Лідером в нас у галузевим є, як і в попередні роки, освіта, але трошки акценти змістилися. 10 проєктів у сфері освіти, але не менше, практично на один менше, 9 проєктів у сфері охорони здоров'я. Як уже ми чули, про що говорив прем'єр-міністр, охорона здоров'я. І якраз пріоритетом нашої стратегії дуже значним є створення умов підвищення стандартів життя населення. І якраз медичні заклади це можуть зробити. 9 проєктів у сфері охорони здоров'я, 3 проєкти у житлово-комунальній галузі, 2 проєкти у сфері культури, 1 соцзахисту і 4 проєкти спорту. Ми однозначно повністю виконали квотування і по спорту, і по енергозбереженню в охороні здоров'я і освіті. Це держава ставить такі пріоритети і в бюджетному кодексі, і в законодавстві, яке регулює Державний фонд регіонального розвитку. І 2 об'єкти, котрі ми не можемо специфікувати по галузях, але вони однозначно є важливими для цілої області, і цього ніхто, напевно, не буде оспорювати. Це архів і Бучацька ратуша, яка є родзинкою туристичною, архітектурною і якраз може мати такий економічний аспект у цьому проєкті. Такий відбувся розподіл, так поставила оцінки, оцінила регіональна комісія проєкти. 14 проєктів вже пройшло відбір і затверджені розпорядженням Кабінету міністрів, а інші вже відібрані регіональної комісії та подані в Міністерство регіонального розвитку на затвердження. Хочемо почути більше про ті 14 проєктів, які вже обрали і вже реалізовуватимуть. Я попрошу режисера дати нам можливість подивитися в цей момент графіку. Тож розкажіть, будь ласка, от ці 14 проєктів, які вже обрано, що це за проєкти, які суми будуть спрямовані? 14 проєктів. Теж хочу зауважити про те, що Міністерством регіонального розвитку було поставлено завдання, і, в принципі, ми усі погоджуємось і на місцях, у тому, що усі проекти, котрі реалізовували з Державного фонду регіонального розвитку попередні роки, повинні бути завершеними. Не можна розпорошувати свої сили, розпочинати будівництво якоїсь із шкіл, залишати її, переходити вже до іншої. І 11 таких проєктів перехідних було якраз включено, якраз є у цих 14 проєктах. Це і дамба, наркологічний диспансер, це галузь охорони здоров'я, школа у новому селі, це об'єднана територіальна громада. Ми знаємо про цю школу, там уже багато новацій запущено в навчальному процесі, закуплено багато обладнання, а цьогоріч відбудеться і її реконструкція. Теж спортивне ядро у Кременецькому районі, це теж комплексний проєкт спортивний, дуже великий, це якраз по квоті з галузі спорту. Це мається на увазі водна арена? Ні, це водна арена теж. Тобто це проєкт, який набрав найбільше саме коштів на нього? Використовуватимуть. Розкажіть, будь ласка, більше саме от про цей проєкт, на який найбільше використані грошей. Водна арена, не найбільше цьогоріч, на цей об'єкт спрямовано 10 мільйонів, але ми теж розуміємо, що це дуже важливий об'єкт, ми вже чули журналісти на прес-конференції, коли проводив голова. Це є теж об'єкт, який може містити економічну складову. І коли будуть проводити міжнародні змагання і обласні змагання, ми як зможемо одночасно зекономити кошти бюджетів усіх рівнів, які витрачалися на змагання, на переїзд спортсменів, так і міжнародні. Проведення міжнародних змагань залучить сюди багато туристів, спортивних туристів, це спортивний туризм. І теж зможемо розвивати як і високі стандарти спорту, так і фізкультуру нижчого рівня, де можуть займатися і діти на водному каналі. Це такий об'єкт, якщо я не помиляюся, другий в Україні. Лише 2 таких в Україні буде. Тобто цього разу саме в 14 цих об'єктів на них використають 85 мільйонів гривень, наскільки відомо, і іншу суму до 200 мільйонів. На що використовуватимуть інші кошти і коли? Інші кошти будуть використовувати розподіл, як я вже зазначила, 31 проєкт відібрано, і на них будуть спрямовані усі кошти. Так як я тільки що галузевий розподіл провела, але лише першою чергою пішли 14 об'єктів, які вже затверджені розпорядженням Кабміну, а усі інші вже регіональні комісії, оскільки Державний фонд регіонального розвитку залежить тільки від нас, він обирається на регіональному рівні, вони вже усі надіслані в Київ і для погодження, і найближчим часом будуть затверджені теж розпорядженням після міжвідомчої комісії.
І також цікаво дізнатися, як обирають проект, який наразі далі фінансуватимуть з Фонду регіонального розвитку. Це затверджена відповідно до європейських стандартів порядок відбору. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, але я не буду втомлювати слухачів. Я лише розкажу, що є 5 критеріїв, за якими обирають. Є 24 члени регіональної комісії, котрі проставляють оцінки для на кожному проєкті, виставляють відповідну оцінку. Є такі критерії, як вплив на громаду, регіон. Це, наприклад, школа. Лише учні будуть навчатися села, чи опорна школа буде з доїздом, чи поширюється на кілька сіл ця школа. Другий критерій – це ступінь впливу на вирішення проблеми. Оце про що ми говорили. Це якраз має бути проект регіонального розвитку. Чи поміняють лише 3 вікна, чи зроблять і дах, чи зроблять підлогу, двері, усе зроблять, комплексний буде проект. Це теж має велике значення. Інноваційність проекту теж важливо. Це не лише інноваційність у технологіях будівництва, технологіях, може, якихось енергоефективних, але й інноваційність, якщо, от, наприклад, у нас в Теребовлянському районі обрано центр культури в Личківцях, буде реалізовуватися такий проект. Це проект, наша об'єднана територіальна громада Теребовлянського району вже запровадила такі центри, створення таких центрів, які будуть з метою економії бюджетних коштів і локалізації усіх культурних об'єктів в одному приміщенні. Це якраз є інноваційний підхід у галузевий, це теж оцінюється позитивно. Співфінансування. Ми маємо розуміти, що чим більше співфінансування, тим більше балів отримує, стимулюється так, оскільки усі і міжнародні донори, коли виділяють кошти, вони говорять про те, що якщо ми виділяємо свої кошти і значну частину, значить він дуже нам необхіден, цей проект, і це оцінюється. І останній аспект – соціально-економічне сприяння, соціально-економічний розвиток. Якщо це тільки лише соціальний проект, він може мати тільки 5%. Якщо це проект, який носить економічний ефект, має, то кількість балів зростає і зростає. І таких, за такими 5 критеріями відбираються проекти. Рангуються від 1 до останнього по балах. І такі бали можна ознайомитися на сайті Мінрегіону, на сайті обласної державної адміністрації, як в нас обрані проекти, як вони оцінені. І відбувається по тих критеріях, по спорту, по енергоефективності, охороні здоров'я і освіті, окремо рангуються по квотах. І усі інші рангуються за загальною квотою. Проекти, які не обрані, ще мають шанси? Вони однозначно мають шанси. Наші громади, наші міста, наші села, ми завжди їх спрямовуємо на те, що немає тільки Державного фонду регіонального розвитку. Є дуже багато різних джерел, в тому включаючи і міжнародну технічну допомогу. Тому дані проекти можуть бути зреалізовані з інших джерел, оскільки проектно-кошторисна документація необхідна для реалізації з усіх джерел напрямків, навіть коли вкладаються приватні інвестиції, вона теж необхідна. Або у послідуючі роки теж вони мають право бути поданими на такий конкурс. Які райони, які ОТГ найактивніші у поданні проєктів, зокрема цього року? Що вам хочу сказати, що цього року ми оцінюємо 164 проєкти подано. Попередні роки було навіть 300 проєктів, але зараз уже ми проводимо роботу на те, щоб не масово, не робити там по 20, по 30 проєктів, оскільки вже кожна громада думає над тим, що їй необхідно обов'язкове співфінансування 10%, бо це є передбачено бюджетним кодексом. Але треба збільшити цю суму, а на всі проєкти не вистачає співфінансування. Тому треба зважити, що найбільш необхідне, підготувати якісний проєкт, комплексний проєкт. І чисельність проєктів таким чином поданих в нас зменшилось, як я вже говорила, 164 і 300. І найбільш активними є Гусятинський, Тернопільський, Бережанський район по 14, по 13 проєктів, Чортківський, Шумський по 9, Бучицький, Підволочиський, місто Тернопіль 11 проєктів, Зборів подав 11 проєктів. Борщів, ну, усі є активними, Монастирськ один має проєкт подав. Цього року у нас з'явилося 2 проєкти державної форми власності, але оскільки вони важливі для області, вони теж бралися до уваги.
Переможцями, лідерами з тих по чисельності проєктів є Теребовлянський район, 4 проєкти пройшло, Збаразький 2 проєкти, Борщівський 3, Бучицький 2, місто Тернопіль 2 об'єкти і інші по одному об'єкту. І з даних проєктів 6 у об'єднаних територіальних громадах. Відомо, що проект Великогаївського мосту, зокрема ремонту, поки що не фінансуватиме фонд регіонального розвитку. Це дорогий об'єкт на 44 мільйони гривень. Що можете сказати з цього приводу? Ну, звичайно, важливий об'єкт, але треба частку співфінансування, аби він став переможцем, збільшувати частку співфінансування. Можливо, шукати ще якісь інші джерела, оскільки ми розуміємо, що якщо ми на даний проект його розпочати і не закінчити в один рік, неможливо. Його необхідно розпочати і завершити. І таку велику суму, це практично 1/4 віддати на один об'єкт, це... Ну, практично нереально, тому що ми в інших місцях не зможемо. Дуже багато є проблем. Однозначно, необхідно шукати і інші джерела, і такі проекти мають теж право на реалізацію. Але все ж таки, яка доля ремонту цього мосту, на вашу думку, і що треба робити, щоб він нарешті був відремонтований? Про долю, можливо, більше може сказати Тернопільська міська рада, оскільки це об'єкт Тернопільської міської ради. Треба залучати кошти і інші джерела, більше включати, оскільки цей проект співфінансування, ну, якщо я не помиляюся, я вже просто не пам'ятаю, бо багато проектів було, лише 15% він не міг стати, ну, це дуже мале співфінансування, аби такий проект став переможцем. А якщо залучити ще інші джерела до фінансування, однозначно він може бути реалізовуватися. І також хочемо почути від вас більше, яка ситуація з використанням коштів у минулому році, наскільки вдалося освоїти виділені гроші? Минулоріч поступило в область 115 мільйонів, повернуто було десь близько 14 мільйонів, якщо я не помиляюся. Основний об'єкт, по якому було повернуто кошти, це та ж сама водна арена. Ну, звичайно, можна багато критикувати, можна багато говорити, але ми мали бажання зробити все правильно, впорядкувати всі земельні питання, оскільки там вступило нове законодавство, було посеред року. І я думаю, що успішно ми в цьому році реалізуємо. І є ще суми повернуті, оскільки при тендерних процедурах виходить менша сума, менша вартість, і повертаються незначні кошти. Це по 200, по 100 тисяч, по, ну, навіть невеличкі, по 50 тисяч є повернуті кошти. А чому деякі області не вкладаються з термінами використання грошей з фонду регіонального розвитку, і, зокрема, Тернопільщина? Які причини? Ну, основна причина, я сказала, у нас по одному з об'єктів сталася така патова ситуація, і кошти були повернуті. Тому що проєктно-кошторисна документація вступило посеред року інше законодавство, і треба було певні коригування внести в документацію. Є проблеми з тим, що тендерні процедури, не виходять підрядники на тендерні процедури, і один раз проводиться тендер, другий, третій раз, а це ми розуміємо, що це затягує дуже час. Потім починаються під кінець року погодні умови, ми усі розуміємо, що коли починає падати сніг і дощ, дах не завжди знімеш, і такі інші проблеми. Але я думаю, що цьогоріч ми з цим питанням справимося, і усе в нас буде добре, оскільки усі проекти пройшли висновки, ще й проектно-кошторисну документацію дивилися, чи все гаразд з нею, і я думаю, що все буде добре. І також хочу, щоб ви ще роз'яснили більше, яким чином жителі області, також представники влади на місцях, можуть скористатися фондом регіонального розвитку. Як вони можуть вирішити свої локальні проблеми, скориставшись грошима саме з цього фонду? Однозначно, кожен орган місцевого самоврядування, кожен орган виконавчої влади може після оголошення конкурсу подати свій проект. Лише необхідно підготувати проектно-кошторисну документацію, експертизу і цілу там передбачену методику підготовки документів. Окрім цього, необхідно, щоб даний проект відповідав стратегії розвитку Тернопільщини, технічним завданням, котрі, коли розроблялися цей план заходів до стратегії Тернопільщини, участь брали і науковці, і громадськість, усі, хто мав бажання, усі подавали свої пропозиції, робоча група обирала ці проекти. І фактично найбільш актуальні технічні завдання увійшли. І обов'язковою вимогою є обов'язково, щоб даний проект, такий напрямок був у плані заходів з стратегії. Тож я дуже дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором департаменту економічного розвитку і торгівлі Тернопільської обласної державної адміністрації.
дивіться нас щодня о 19:20. До зустрічі. До зустрічі.